Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Заходьте. Дитина поїла і покакала. Але ж батьків не дочекалася. Початок 10-ї вже. Так, я розумію. Пробачте. Мені довелося батькові два укола зробити, поки тиск не стабілізувався. А чоловіка що, досі немає? Сама здивована. Ну, то що ж, недобраніч. Сергійку привіт. Дякую. Дякую вам. Так. Опа. Слухаю. Я дійшла. Фух, молодець. Усе добре, ти якась схвильована. Сережина заначка на місці. І що? Ти не можеш пробачити, що у чоловіка є секрети? Ти теж від нього дещо приховуєш. Вані, припини. Мені зараз не до жартів. Ну, пробачу. І що будеш робити? Є в мене одна ідея. Гарнесенький. Запам'ятав бабу Галю. От і поїв. Ну, то й гарно. Ну, то й гарно. Ситий тепер. Біжи. Біжи потім. Біжи. Ну. Ей, хто там? Хто там? Що це? Ей. Сережа? Що з тобою? Сережа? «26 жовтня 1985 року. Запоріжжя. В суботу вранці на алеї Парку Слави виявили труп чоловіка. Сергій Олександрович Пашин проживав неподалік разом з дружиною і дочкою. Тулився в невеликій кімнаті комунальної квартири. На тілі Пашина не було ран, проте одразу ж кидалися в очі синюшний колір губ і шкіри. Це вказувало на те, що він міг померти від нестачі кисню. У руці жертви був затиснутий великий коричневий гудзик. Цікаво, що гудзиків такого кольору на його одязі не було. О, гудзик. А це не його. Так. Що ви скажете з цього приводу? Дякую. Ви дуже допомогли. А ви що скажете? Що сказати?
Поки що оглянув шию, слідів механічного удушення не видно. Странгуляції не бачу. Ну, а що ж йому тоді перекрило доступ кисеню? Поки що не знаю. Поки що не знаю. Хоча стоп. Бачу підозрілу цятку. Дуже схоже на ін'єкцію. І що це? Наука про це не в курсі. Дякую. Ви теж дуже допомогли. Степан, слухай, тут три типи підошв. Вбитого, сусідки і якогось вольовера. Тобто? Ну, 45-й розмір взуття. Судячи з усього, стояв впритул до вбитого. Так. Зараз я дізнаюсь, чи був тут хтось до того, як ми прийшли. Хоча субота, всі, напевно, ще сплять. Так. А чого ви чекаєте? Забирайте тіло, поки люди не зійшлися. Ну що? Серце? Серце. Точно серце. От, господи, чоловіку 30 років і довели. Чи вбивство? Місце тут таке прокляте. Рік тому тут шкалярку вбили. Зачекайте. Ми ще не знаємо, що там відбулося. А що ви казали, що його довели? Ну, дружина у нього гуляща. Соків з нього попила чимало. А він хлопчина непоганий. Все для сім'ї. Дуже хотів сім'ю перевести в нормальну квартиру. Сусідка розповіла, що буквально вчора чула телефонну розмову. Сергій Пашин домовлявся з кимось про покупку квартири. Це Пашин стосовно обміну вашої двушки. Зрозумів. Увечері о 8:00. А мені гроші з собою брати? Здравствуйте, Сереж. Ага, зрозумів. До зустрічі. Я не зрозумів, що йому відповіли. Брати гроші чи ні? Так, якщо я вірно зрозумів, то огляд квартири був призначений на 8 годину. А ви не пам'ятаєте, Пашин після 8 вечора приходив до комуналки чи ні? Ні, він взагалі після роботи дома не з'явився. Дружина о 6:00 прийшла додому, збарила на мене дитину і сама вся така намилилась кудись. Сказала, начебто батько захворів. Так, а ви не пам'ятаєте, у котрій годині повернулася дружина вбитого? Ну, на початку 10:00. Перепрошую, ми закінчили. Ага, дякую. Стій! А можеш хоча б приблизно сказати час смерті? За попередніми висновками судмедексперта, смерть чоловіка настала між 11:00 і 12:00 ночі. Алло, Коль, вибач, що так рано. Скажи, Сергій не ночував у вас? Ага, ясно. Коль, я передзвоню. Передзвоню. Нічого, все добре. Ні, не сварилися. Ви до мене? Так, до вас. Давайте пройдемо. Звісно. Та вже донечка. Тобі краще тут. Ви йдіть до себе. Романянко Пашино, в мене для вас погані новини. Мама. Анютка, пограйся сама, добре? Жах. Я щойно обзвонювала друзів. Думала, що він у них затримався. Тобто ви не знаєте, де він вчора був? Ні. Ми розминулися після роботи. А потім я поїхала приглянути за батьком. Я медик, а він гіпертонік. Сусідка казала, що Сергій збирався обміняти квартиру з доплатою. Ввечері він мав зустрітися з продавцем. Ви не знаєте, чи були в нього при собі гроші? Що? Чи були в Сергія при собі гроші? Я не знаю, що вона могла чути. Обмін з доплатою? Так. У нас немає грошей.
Дарина Пашина розповіла, що її родина 5 років стоїть у черзі на отримання житла. Вже кілька разів чоловіку на роботі гарантували швидке вирішення питання. Однак обіцянки нічим так і не закінчилися. Це гидко, тому що Сергій будівельник, а хто як не будівельники мають отримувати першими квартиру? Ну, наприклад, міліціонери. Так. У середині 80-х у комунальних квартирах Союзу мешкало близько 6 мільйонів сімей. Життя в тісноті і довгі роки очікування змушували людей іти на відчайдушні заходи. Відомі випадки голодувань і навіть публічних спроб суїциду. У 1986-му було проголошено нову державну програму «Житло-2000», метою якою було забезпечити кожну радянську сім'ю комфортабельною квартирою протягом 15 років. Однак вже в 90-му стало зрозуміло, що мета програми не здійснена. Оперативник навів довідки і з'ясував, кому вранці 25 жовтня дзвонив загиблий. Телефонний номер був закріплений за Борисом Анатолійовичем Мазуром. Чоловік не заперечував, що збирався продавати квартиру, але грошей наперед не просив. Власник квартири підтвердив зустріч з Пашиним у день його загибелі. Пашин прийшов близько 8-ї години вечора, подивився планування і сказав, що готовий на обмін з доплатою. Якраз обговорюючи доплату, сторони і не зійшлися. Пашин пропонував 5 тисяч, а Мазур просив на 1500 більше. І що робив господар квартири в той час, коли вбили Пашина? Ми впевнені у тому, що Пашина вбили? Ну, ми зараз і дізнаємось. Що? Отже так, ось ця цятка – це однозначно слід від ін'єкції. А ввели громадянину Пашину. Знаєте що? Що? Ні, скажіть. Це однозначно укол пентобарбіталу, сильного снодійного, яке при передозуванні викликає зупинку дихання, асфіксію. Угу. Тепер зрозуміло, чому у жертви в руках був гудзик. Напевно, власник взуття 45-го розміру пішов за Пашиним, потім дістав шприць, вколов йому в шию. Пашин встиг його схапити за рукав і одірвав гудзик. Угу. Схоже на правду. Виходить, у нас є відбиток взуття злочинця, є гудзик. І рідкісний медичний препарат, який просто так в аптеці не придбаєш. Точно, я ж забувся. Дружина Пашина. Вона ж теж медик. Оперативник пригадав, що вдова Пашина – медик. За свідченнями жінки, вечір убивства вона провела у себе вдома. А зі слів сусідки, Дарина Пашина була одягнена не по-домашньому. Яскраво, навіть трохи зухвало урочисто. І від неї пахло парфумами й алкоголем. Трошки під цим і пахло дестрантом. Ну, давай дізнаємося, чи насправді вдова займалася в день вбивства. У Запорізькому парку трудової слави виявили мертве тіло чоловіка. Він загинув внаслідок смертельної ін'єкції у шию препарату пенобарбітал. Поруч із тілом помітили сліди чоловічого взуття, а в руці жертви – коричневий гудзик, який йому не належав. Особу загиблого встановили – Сергій Пашин. Працював будівельником. Разом із дружиною, Дариною та дочкою проживав у комунальній квартирі. Зі слів сусідки, подружжя Пашиних жило у напружених стосунках. Дарина зраджувала чоловіку. Вона працювала в лікарні і легко могла роздобути рідкісний препарат, яким убили Сергія. Давай. Громадянка Пашина. Відкрите, міліція. Дар'я. Слухаю вас. Я слідчий прокуратури Ластівка. У мене санкція на обшук вашої кімнати. Обшук? Не зрозуміло. Ми навели довідки. Ваш батько вже другий тиждень в санаторії в Криму. 25 жовтня ви не могли до нього їздити.
а тим більше зробити йому укол від тиску. Тому ми і хочемо з'ясувати, чи причетні ви до іншого уколу. Якого? Хай дитина побуде у сусідки. Відведіть, будь ласка, і продовжимо. Секунду, добре? Потрібні поняті. Даремно ви все це затіяли. Пентобарбіталу у нас у відділенні не буває. Це препарат суворої звітності. І як ви собі це уявляєте? Я встромила голку в шию своєму чоловікові? Навіщо? Для чого? Ну, поки що не знаю, але для чогось ви обманювали сусідку і нас. Добре, є в мене мужчина. Ну, якщо ви сімейна, то ви зрозумієте. У нас вдома постійно проблеми. Грошей немає, всі знервовані. Біжимо, летимо. Ну, іноді хочеться і розслабитись. Ім'я, прізвище, адреса. Чия? Ну, того, з ким ви в день вбивства вашого чоловіка розслаблялись. Лоновенко Іван Іванович. Завідуючий нашого відділення. Отже, також медик. А от цього вашого завідуючого, розмір ноги, не 45-й випадково? А я звідки знаю? Ну, нога в нього не маленька. Що? Залишилось тільки зрозуміти причину. О! Що там? Щось цікавеньке. О, гроші. Так. Десь біля 5000. 5000. А що тебе здивувало? Пам'ятаєте, я казав, що Пашин ходив дивитись квартиру? Оперативник нагадав слідчому, що у Пашина було 5 тисяч карбованців. Господар вимагав 6,5. Тобто це гроші на покупку квартири. А чому ж ви не сказали, що ви про них знаєте? Так, а я й досі нічого не розумію. А тут ще й таблетки протизаплідні. Ну, явно схованка не вашого чоловіка. А це що? Заява про розлучення. Від кого? На прізвище Пашина. То це ж ви. Цікаво. Піду покажу криміналісту. Так. Адресу вашого коханця продиктуйте, будь ласка. Продовжимо допит, але вже не тут. Під час першої зустрічі з оперативником вдова Пашина стверджувала, що в їхній родині не було великих грошей. Про обмін квартири з доплатою вони з чоловіком нібито й не мріяли. Однак ця знахідка викрила жінку у брехні вже вдруге. Справа в тому, що на цьому пеналі знайшли відбитки Дарини Пашиної. Отже, пенал вона в руках точно тримала. Тому вже вміст цього пеналу і став причиною вбивства. Ну, ви почали розповідь, громадянко Пашина? Я чесно сказати, так, заплуталася, я не знаю, з чого почати. Ну, розпочніть з найпростішого. Чому ви збрехали нам, що в кімнаті є гроші? Тому що Сергій приховував це від мене. Я випадково знайшла гроші і переховала їх, коли він не прийшов додому ночувати. А чому він ховав від вас ці гроші? Не знаю. Образився, певно. Поясніть. Я дуже сильно його діставала. Ну, через те, що ми так довго стоїмо в черзі на житло. Тюкала. А потім пригрозила Сергію. Написала заяву про розлучення і сказала, що віднесу її 1 листопада, якщо так нічого не вирішиться з квартирою. Ну, а по-вашому, де Сергій міг взяти ці 5000? Мені здається, вони якісь незаконні. Що ви маєте на увазі? За день до вбивства Сергій був увесь на нервах, постійно поглядав на годинник. О 9 вечора він накинув на себе куртку і без жодних пояснень вибіг.
Біля будинку на Сергія чекало таксі. Він ненадовго сів у салон автомобіля, і там якась жінка передала йому згорток з грошима. Сергій повернувся і з порогу почав брехати. Сказав, що допомагав сусіду з машиною. Кімната у нас невелика. І того ж вечора я знайшла місце, куди він засунув ті гроші. І ви не маєте жодного уявлення про те, що це за гроші? Добрий вечір. Вітаю. Знайомтеся. Іван Іванович Лоновенко, зав відділення, начальник і друг Лодови. Ну, показуйте ваше взуття, Іване Івановичу. Не зрозумів. Це не прохання. Знімай. Ми покажемо нашому криміналісту. Слід, залишений на місці вбивства, не відповідав взуттю, яке носив Іван Лоновенко. Розмір ноги коханця вдови був на 2 розміри меншим. Крім того, медик надав алібі. О 9:30 зі зміни повернулася його дружина. Вона підтвердила, що решту вечора провела з Лоновенком. Після відпрацювання цієї версії сирчики сконцентрувалися на походженні 5000 карбованців. Потрібно було з'ясувати, ким була жінка, яка передала жертві таку велику суму. Завдяки диспетчеру таксопарку оперативник з'ясував, що за машина під'їжджала до будинку вбитого 24 жовтня, а також якою була початкова точка маршруту. Вулиця Нижня, будинок 40. Степане, привіт. Ну що, тут наша пасажирка? Так. З'ясував, хто тут живе? Тут живе Катерина Войтенко зі своїм чоловіком і пасанком. Пішли спитаємо, за що громадянка Войтенко стільки грошей вбитому дала. Проходьте. Дякую, мера. Тату, тут це. Що? Слідчий прокуратури Ластівка. А це оперуповноважений Бортник. Артур, іди в свою кімнату. Я зараз сама все приберу, ідіть. А навіщо це пташкам? Хворіють. Почався розлад після нового корму. Ветеринар сказав, що треба активоване вугілля розводити у воді і шприцем капати в дзьоб. Громадяни, ви ж не для цього прийшли. Що? Обличчя ваша знайома. Леонід 15 років вів облік житлового фонду. Я би далі працював, якби не цей клятий інсульт. Слухаю вас. Ну, власне, ми не до вас прийшли, а до вашої дружини. Катерино, 24 жовтня ви викликали таксі і поїхали до будинку по вулиці Правда. Правда? Там комуналка. Ви завезли згорток з грошима Сергію Пашину, лицювальнику будівельно-монтажного управління номер 2. Ну, так. Жінка сказала, що сім'я затіяла ремонт, тому передала гроші Пашину на матеріали і за роботу. І в яку суму Пашин оцінив свою роботу? Не знаю. А в чому, власне, справа? Ну, по-перше, кілька днів тому Пашина вбили. А по-друге, Пашин готовий був витратити всю суму. Я ж не думаю, що він попросив за свої послуги 5000 карбованців. Ні, не 5000, а набагато менше. І я сподіваюся, що ці гроші мені повернуть. Я зараз на пенсії і не можу розкидатися грошима. Добре.
Пишіть заяву. Ну що? Скільки грошей дали Пашину? 1000 карбованців. Пара стояла на своєму. Ці гроші призначались на ремонт і оплату роботи Сергія Пашина. Я не вірю жодному її слову. Згодна, але як довести, що вони не договорюють? Пробачте. Пробачте. Медсестра, здається, Мирослава. Пробачте, я не пам'ятаю, як вас звати. Це не важливо. Слухаю вас. Я маю вам дещо сказати. Не знаю, чи це вам знадобиться, але не пробачу собі, якщо промовчу. Отже, я стала свідком однієї неприємної розмови. Медсестра розповіла, що тиждень тому в будинку з'явився небажаний гість. Його обличчя Мирослава не бачила, чула тільки голос. Чоловік сварився з господарем будинку і погрожував усе розповісти міліції. І цей чоловік додав щось про суд. А що саме? А він сказав, начебто, мені нема чого втрачати. Я готовий змінити свідчення. Он як. Ого. Цікаво. Того ж вечора сищики зв'язалися з вдовою Сергія Пашина. Їх цікавило, чи не проходив убитий свідком у якійсь справі. І ось що з'ясувалося. Пашин свідчив у справі про вбивство 16-річної Марії Селіванової. Цього прізвища слідчий раніше не чула. А ось прізвище ще одного свідка у цій справі здивувало сищиків. Артур Войтенко, син колишнього начальника житлообліку. Ну, що скажете? Ну, скажу, що показання Сергія Пашина були ключовими у цій справі. Він вийшов покурити і побачив, як Вадим Фомін б'є однокласницю. Ну, і які висновки ми з цього робимо? Для висновків поки ще замало інформації. Ну, є припущення, але їх до діла не прийшєш. Треба з'ясувати, де вбивця брав цей пентобарбітал. Я тут говорила з одним лікарем, він сказав, що цей препарат треба шукати там, де не дуже суворо слідкують за звітністю та обліком. Ну, і де це, наприклад? Ну, ветклініка, наприклад. З'ясувалося, що цей препарат там також використовують. Чорт. Що таке? Ну, пам'ятаєте папуг? Кого? Оперативник нагадав, у будинку сім'ї Войтенків були папуги, яких лікували активованим вугіллям. А навіщо це пташкам? Хворіють. Почався розлад після нового корму. Ветеринар сказав, що треба активоване вугілля розводити у воді і шприцем капати в дзьоб. Скільки ветеринарних клінік у нас у місті? Небагато. У нас собака захворів, його нудило. Так ледь лікаря знайшли. Ну, припустимо, ми знайдемо клініку, куди Войтенки возили своїх папуг. А далі? За наступні кілька днів сищики перевірили наявність пентобарбіталу у ветеринарних клініках міста. Недостача 3 флаконів виявилась у дільничній ветлікарні Ленінського району Запоріжжя. Добрий день. Нічого не розумію. Я не знаю, куди дівся. Подивись, будь ласка, в журналі обліку. Добре. Так. А в яких умовах у вас зберігається цей препарат? Ну, в яких? Як звичайно. Ну, що значить звичайно? Та зрозумійте, за весь час, що я працюю тут головлікарем, таких проблем не було. Я зрозуміти не можу, куди дівся цей пентобарбітал. А ніхто з подружжя Войтенків до вас в лікарню не приносив своїх папуг? Так, молода дружина Леоніда Едуардовича. У її папуг, здається, розлад був. Ви мене слухаєте? Так, так, слухаю. А ви не залишали препарат у кабінеті в той час, коли дружина Войтенка була тут? Ну, може, відходив. Здається, мене кликали до телефону. Я ж тут і швець, і жнець. Так, стоп. А де у вас телефон? У коридорі. А ліки?
знаходилася у сейфі, в кабінеті. Так, ви пішли розмовляти по телефону. Так. А ключі від сейфу також знаходились у кабінеті. На столі. Сищики припустили, що дружина Войтенка могла викрасти препарати в той момент, коли залишилась одна в кабінеті. От що поясніть. Якщо цим препаратом вбили Пашина, то що ви шукаєте? Слідуючи за вашою логікою, цього снодійного тут не має бути. Хороша спроба, громадянин Войтенко. Але ось у чому річ. З лікарні зникло три флакони. Стільки? В жоден шприц не поміститься, так що шукаємо надлишок. Шукайте! Шукайте! Не нервуй, Леонід, не треба. Бережи себе. Це що таке? Що тут робить цей препарат? Шановні поняті, зверніть увагу. У письмовому столі знайшли флакон сильного снодійного під назвою пентобарбітал. Препарат в аптеках не відпускається? Ні. Хазяї перед обшуком заявили, що такого вони ніколи не тримали. Візьми себе в руки. І що тепер? Цей гудзик знайшли в руці Сергія Пашина. Судячи з усього, це гудзик вбивці. Тож, будь ласка, давайте пройдемо до коридору і оглянемо шафу. Огляд курток і пальто результату не дав. На жодній речі не знайшлося гудзика, схожого на той, що був затиснутий у руці жертви. Ну що, не все у вас там так добре? Не поспішайте радіти. Куртку можна було сховати і викинути. Викинути? А що? Видно, будинок достатку. А заради свободи можна було б і курткою пожертвувати. Черевики можна оглянути? Що ви там ще задумали? Біля трупу були знайдені сліди 45-го розміру. Я розглядаю великі черевики. Чиї це черевики? Мого чоловіка і пасенка теж. Він за рік витягнувся, нога виросла. А це поїде з нами. Також ви, ваш чоловік і пасенок. Це сліди, знайдені на місці вбивства Сергія Пашина. Підошва мала певний дефект. Подібних особливостей на взутті підозрюваних не знайшли. А далі перед сищиками виникла ще складніша задачка. Дактилоскопічна експертиза показала, що на флаконі пентобарбіталу не було відбитків жодного з членів сім'ї Войтенків. Ну що, які будуть ідеї? Я навіть гадки не маю, звідки міг взятися це препарат. Хоч якісь відбитки пальців на ньому є? Є. І ми хочемо з'ясувати, чиї. Ми не знаємо. Мені потрібен список людей, які останнім часом були у вашій оселі. До нас ніхто не ходить. Ще як я був при посаді, то були. Знайомі, друзі. Тепер, мабуть, нема чого дружити. Ми живемо досить замкнуто, самі по собі. Тобто ніхто зі сторонніх останнім часом у вашій оселі не був? А Мирослава, медсестра, яка ставила вам крапельниці? У Запорізькому парку трудової слави виявили труп будівельника Сергія Пашина. Чоловік загинув внаслідок смертельної ін'єкції у шию препарату пенобарбітал. Поруч із тілом помітили сліди чоловічого взуття, а в руці жертви – коричневий гудзик, який йому не належав. Слідство встановило, незадовго до смерті Пашин отримав пакунок з грошима від Катерини Войтенко. Рік тому пасинок Катерини проходив свідком у справі про вбивство 16-річної дівчини. Загиблий Сергій також фігурував у цій справі. Його покази вважалися ключовими. Сищики припустили, Сергій міг шантажувати родину Войтенків зміною свідчень. Це могло призвести до перегляду справи не на користь пасинка.
Під час обшуку у будинку Войтенків сищики виявили пенобарбітал. Однак відбитки пальців на ньому не належали жодному з членів сім'ї. Та вона ніколи в кімнаті сама не залишається. І взагалі ви за цього свого списку можете її викреслити. Не чіпайте Мирославу. Мені ще пощастило, що вона зі мною панькається. Дякую. Дякую за підказку. А коли за розкладом до вас приходить Мирослава? Мирославо? А ви куди? Давайте поспілкуємось. Здрастуйте. Добрий вечір, Мирослава. Тільки недовго. Бо Леоніду Едуардовичу крапельниці треба ставити строго за часом. Ми знаємо, що ви дуже відповідальна, але нам потрібні ваші свідчення. Проїдемо у відділення. Прошу. Головний лікар сказав, що ви навіть працювали в той день, коли був похорон вашого племінника. Так. І племінник загинув. У колонії для неповнолітніх. Повісився. Це ми вже з'ясували. Тоді чого ви хочете? Розібратися. Є дуже багато цікавих фактів, які не складаються в одну логічну схему. Рік тому суд засудив вашого племінника до 8 років за вбивство однокласниці. Ключовими в суді були тоді свідчення Сергія Пашина. 2 місяці тому ваш племінник наклав на себе руки. А людину, яка вказала на нього, вбито дозою снодійного препарату. А в будинку сім'ї Войтенків, куди ви зараз прямували, там знайдено флакон з цим препаратом. І що? Та нічого. От тільки на флаконі жодних відбитків пальців тих, хто живе в цьому домі. А ви єдина людина, яка буває у них вдома. Не думаю. Ну, тоді ви не будете проти, якщо ми візьмемо відбитки ваших пальців і порівняємо з тими, які на флаконі. Ви ж не проти, якщо ми відкатаємо ваші пальчики, так? Вони самі у усьому винні. Войтенки занапастили життя мого племінника. І вийшли сухими з води. Знаєте чому? Тому що у них всюди є знайомство. Так. Ну, а тепер поясніть. 2 тижні тому я чула розмову. Ви знову за своє? Ви вже нам колись розповідали про одну розмову. А я не обманюю. Я готова це підтвердити де завгодно. Сергію, тихо. Прошу вас. Вже раз просили, а візини не там. У мене сім'я розвалюється. Дружина незадоволена. Ну, ви зрозумієте. Ось ця ситуація вклала мене на лікарняне ліжко. Усі друзі, знайомі порозбігалися. Ну так вирішуйте щось. Я більше не можу жити в тісній кімнаті. Присядьте. А якщо ми з вами зробимо по-іншому? Войтенко запропонував 5000 карбованців. Сказав, що дружина завезе їх Пашину. Ви розумієте, що це означає? Пашин обмовив мого племінника. Ну, це вже схоже на правду. Що? Дивлюсь на ваші ноги. Навряд чи у вас 45-й розмір взуття. А я не казала, що вбила Пашина. Я просто поклала їм письмовий стіл препарат. І де ж ви його взяли? Мене брат попросив. Тобто батько вашого племінника. Зрозуміло. Пишіть.
Брат медсестри Віктор Фомін працював у ветеринарній клініці Ленінського району міста. Саме його бачив оперативник, коли спілкувався з керівником закладу. І знову добрий вечір. Добрий вечір. А в нас гарні новини. Ми потрохи знаходимо флакони зі снодійним. Ну, це добре. То наш головний лікар, думаю, вже, що його звільнять. Навряд чи. Ви ж цього не допустите. Ну... Це що? Чистий аркуш для щиросердного. Ми все знаємо. Якщо ви не зізнаєтесь, то постраждає не тільки головний лікар, але й ваша сестра. Не підставляйте її. Ну що? Розповісти? Що розповідати? Рік тому, близько півночі, син повернувся зі шкільної дискотеки. Сказав, що посварився з дівчиною. Так, а дівчина це загибла у минулому жовтні Маша Селіванова? Так. Її штовхнули, і вона вдарилась головою об асфальт. А вранці прийшла міліція. Син божився, що не вбивав, але... Але я йому не вірив. Був дур. Далі? Далі був суд. Цей Сергій Пашин розповів, що бачив, як мій син сварився з Машею і штовхав її. Сина відправили в колонію, і він там повісився. А потім ваша сестра розповіла про розмову Пашина і Войтенка? Я знав, що син Войтенка – колишній хлопець Маші. Вона від нього пішла до сина. Швидше за все, Войтенка зрозумів, що у його сина рильце в пушку. І підкупив свідка, пообіцяв квартиру. Нічого собі. Продовжуйте. Кілька тижнів тому дружина Войтенка ходила в нашу клініку з папугами. І тоді я зрозумів, що можу їх підставити. Стежив за Пашиним, шукав можливість перекрити йому кисень. Помри, гадина! Сволота! Ну, а далі спрацювала ваша сестра. Хочу, щоб ви собі десь відзначили. Вона не хотіла підкидати Войтенкам препарат. Але я натиснув на неї. Спитав, хто їй дорожче. Саме цікаво у цій ситуації, що ви вирішили вбити Пашина, а не того, хто йому заплатив. Войтенка вже покараний. В нього інсульт. Рік тому він був потрібною людиною. А зараз на уколах нікому не потрібний. Усіма забутий. Та й як батько, я його розумію. Він... Все зробив, щоб відмазати сина. А у Пашина був вибір. Він міг не погоджуватися на цю угоду. Знаєте, що буде для вас найгіршим? Що? Ми ніяк не доведемо причетність Войтенка молодшого до вбивства, яке сталося рік тому. Тому у суді для вас виправдання не буде. А мені це не треба. Я повинен був це зробити. Знаєте, як мені було? Не повірив сину. Не підтримав його. Після вбивства легше стало.
Після завершення судових розглядів Віктора Фоміна засудили до 10 років позбавлення волі. Обвинувальний вирок за пособництво отримала і сестра Фоміна Мирослава. Перегляду справи щодо вбивства дівчини, яке сталося рік тому, не було. Колишній керівник житлообліку стояв на своєму. Ніякого свідка підкупити він не намагався.